Тетяна Димова працює заступницею директора з господарської роботи загальноосвітньої школи-інтернату «Орієнтир» у Запоріжжі з 2010 року. Каже, до 2021 року навчальний заклад співпрацював із компанією «Вельтом» щодо надання послуг з вивезення та утилізації побутових відходів. У 2021 році в січні були удвічі оголошені торги на закупівлю послуг по вивезенню та захороненню твердих побутових відходів. Однак підприємство «Вельтом» в якості виконавця робіт послуг не з'являлося. У попередні роки відносини з товариством «Вельтом» склалися не дуже вдало. Для зменшення кількості вивезень сміття під час літніх канікул або за браком місячного фінансування необхідно обов'язково подавати письмове звернення на паперових носіях. Це дуже незручно і територіально, і через карантин у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби. Тетяна Димова каже, що керівництво школи-інтернату ознайомилося з компаніями, які надають послуги з вивезення та утилізації сміття, і вирішило укласти договір із товариством «Екотехнологічна компанія «Гранік». Договір відповідає вимогам чинного законодавства та укладено згідно з Господарським та Цивільним кодексами України і Закону України про публічні закупівлі. На даний час зауважень до цієї компанії щодо виконання робіт відсутні. На цих кадрах підготовче засідання щодо розгляду позовної заяви компанії «Вельтом Запоріжжя» про визнання недійсним договору між школою-інтернатом «Орієнтир» та компанією «Гранік», котре відбулось 23 червня в обласному господарському суді. Суддя Тетяна Азізбекян ухвалила рішення закрити підготовче засідання та призначила справу до розгляду по суті на 19 липня 2021 року. Директор товариства «Екотехнологічна компанія «Гранік» Геннадій Дубов каже, що через судові позови компанія «Вельтом Запоріжжя» намагається монополізувати ринок утилізації побутових відходів у Запоріжжі. Для України безпрецедентно. Для України це безпрецедентна ситуація. Ніде в жодному місті немає монополії. Усюди ринок, і за рахунок цього клієнт отримує більш якісну послугу та нижчу ціну. Компанія «Гранік» нас називають монополістами. Компанія «Гранік» називає нас монополістами. Можу пояснити, що у місті Запоріжжя був проведений конкурс на визначення виконавця послуг щодо поводження з побутовими відходами у жовтні 2019 року. «Вельтом Запоріжжя» поряд із «Граніком» брав участь у цьому конкурсі та переміг. Між «Вельтом Запоріжжя» та Запорізькою міською радою був укладений договір на виконання послуг щодо поводження з побутовими відходами на 10 років. Згідно нашого законодавства, згідно рішення органів місцевого самоврядування та результатів цього конкурсу, послуги повинен забезпечувати виконавець, котрий був обраний цим конкурсом. Директор товариства «Гранік» Геннадій Дубов розповів, коли представники компанії «Вельтом Запоріжжя» почали укладати договори, минаючи конкурси, через переговорні процедури, компанія «Гранік» звернулася зі скаргою до антимонопольного комітету. Антимонопольний комітет удовлетворив нашу жалобу. Антимонопольний комітет задовольнив нашу скаргу та відмінив ці переговорні процедури. «Вельтом» подав до Київського окружного суду позов, і рішення було прийнято за безпрецедентно швидкий термін. Зазвичай подібні справи розглядають від півтора до трьох років. Наше рішення було прийнято за 3 місяці без залучення сторін. Виходить, що зараз усіма силами в Запоріжжі всіх намагаються загнати під дах однієї компанії, а далі, як у касті пригоди цибулину Джані Радарі, вводити податок на повітря, а у нас в місті буде податок на сміття. За словами Геннадія Дубова, юридичний відділ підприємства «Гранік» продовжуватиме шукати шляхи вирішення цієї ситуації у законний спосіб. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.